Режисер Роман Поланський подав до суду на Академію кіномистецтв і наук США за те, що та позбавила його членства в організації. У позові зазначається, що Академія порушила свої власні правила, а тому Поланський просить суд відновити його членство в організації. Своєю чергою представник Академії заявив, що процедури виключення Поланський були справедливими і розумними. Нагадаю, що у режисера позбавили членства в Американській академії, яка вручає премію «Оскар» через звинувачення в інтимному зв'язку з неповнолітньою 40 років тому. До слова, 84-річний режисер у 2003 році отримав премію «Оскар» як кращий режисер за фільм «Піаніст». Загалом же за всю 91-річну історію з кіноакадемії виключили лише 4 людей.